Усім привіт! Це історія про хлопця, який у свої 19 років уже став легендою штурмів. За один вихід він ліквідував 24 окупанти. А тягуйте. Документів немає. Каже, що звання майор. Як прийняв? Нещодавно він отримав дуже складне поранення і попри ампутацію обох ніг, він планує повернутися, стати на протези і знову штурмувати. Скільки росіян ти ліквідував під час штурму Андріївки? 24. Його легендарний бій, там, де у нього 24 жмура, це ж не всього у нього 24 жмура. Якщо говорити про інші бої, то я думаю, що там 500 точно навалить. Розкажи, як ви взяли комбата в полон? Звання майор Абдурахманов. Я бачив книжку, як не попасть в плен к укранацистам і поповнити обмінний фонд. Ого, що там пишеться? Подложи гранату під броню, типа вилежи чеку, прижми підбородка. Ти жартував, чи це серйозно, що ти хочеш стати на протези і ще спробувати поштурмувати? Так, один раз хочу спробувати, якщо мене відпустять. За штурм Андріївки я горжусь під пацанами. Вони там, я не скриваюся, вони і третій взвод, ну, зробили під роботу і вивезли почти всю нагрузку на собі. Вони молодці, нахуй, блядь. Якщо б не вони, я не знаю, хто б ще так себе справився. У мене є марксмен, який при штурмі 23 тіла. У мене в взводі, пацан. Він просто як в колду є. Я думаю, ви вже здогадалися, про кого розповідав Дацик. Це Андрій Сергієнко на позивний 2-0. При штурмі Андріївки він ніби забув, що це не відеогра, і просто розвалював окупантів. Так ти самоліць, вилазь, будеш жити! Нахуя ти сюди приїхав, скажи, нахуй! Розбив мені, хату, сука, ебучий! 2-0. Починайте рол. Скажи, будь ласка, кількість сил у вас і росіян? Тому що я коли вперше почув, думав, що ти, може, помилився. Ну, була друга бригада сиділа. Їхня задача була зайти на одну сторону вулиці, закріпитись. Потім ми, 8 чоловік, должны были заходить туда. І ще дві групи, якщо не ошибаюсь, дві групи по 8 чоловік сиділи ще в резерві. Але вони сиділи далі. Тобто, по факту, заходили з нашої роти 8 чоловік. Проти? Проти. Утром завели 120. Комбат казав оцей, якраз якого брали в плен. Він казав 120 і казав, що ще були кадировці там около 40 або 50 чоловік. Тобто, ну, там десь сумарно доходило до 150, до 170 чоловік. Поясни мені, як 8 людей вибили 150? Ну, в основному розібрала арта, FPV і ми. Я ще до початку штурму, пацани навіть не продвинулись, нікуди не пішли. Я просто сидів в теплах, дивився в 2 часа ночі, що там, де відбувається. Срисовував, де тепло, теплові сигнатури. І вже так, як-то потихоньку, по світлу, плюс-мінус підсвітку включав в прицелі, глушачок виставляв, ляп. А ти вже працював до штурму? Так, да, я ще до штурму забаранив до 7 або 8 чоловік, я точно вже не пам'ятаю. Ну, там до десятки максимум. Я ще сидів, там був момент, типу, я такий кажу, я вважаю, я до кінця дня, типу, десь все таки напишу. І все, і оце якраз оцей момент вирізали і вилежали ще в медійку. У мене така М-ка, я її оце вішав. Вона плюс-мінус отсюда десь починалась з плеча. Закінчувалась в мене почти по косточці. Ну, я, мабуть, думаю, якщо я б її зараз в руки взяв, вона б мені весь рост була, може, навіть і вище. Скільки росіян ти ліквідував під час штурму Андріївки? 24. 24 людини? Так. Да. Як це було? В основному це ж до початку штурму. Я оце до 7-8 чоловік. Потім ми перейшли далі. Потім я чую команду 2-0. Починайте. І все, і нас прикрили димами, щоб нас не було видно. Ми починаємо двігатись. Там починається перша якраз зачистка, труба. Пацани починають настрілювати, закидають туди гранату. Потім я починаю йти, настрілюю. І чую там, ну, очередь коротку від них, типу, звук вистрілів з труби. І я туди залажу якраз, туди гранату так смачно. Хоп, такий огромний взрив, вспишка така огнєва. Прямо як плав'я дракона. Я якраз питаюсь встати, а в мене тоді вес на той момент штурму був 55 кг, і на мені ще 70. Жесть. Там в мене просто БК на 5,56 було туча.
Я оце ж заряджаюсь, у мене 18 магазинів на М-ку. Починаємо двигатись далі, і я замічаю погріб. Я кидаю одну гранату, поворачуюсь, кажуть FPV. FPV! Я починаю працювати по FPV-шці. Вона так ушла, все. Ага. 24 плюс FPV ще. Ну, да. Там, я не знаю, повезло як-то, вона просто ушла і взорвалась. Я вже такий, ну, поймав жорсткий азарт, я вже сідаю такий, все, я сів собі удобно, так, ну, примерно отак, коротше, тільки що ноги були, я так ще сперся, лег, і все, я такий дивлюся, о, один іде там вдалі, починаю працювати, ляп-ляп-ляп, все, іде двоє, я перед ним одного ложу, а той, ну, як будто б нічого не бувало, все, забив, типу, і далі, да, далі пішов. Потім я спеціально, прямо в нього в упорі, от в дом стріляю, в нього так розлітаються кирпичі перед лицом. Йому все одно. А що з ними не так? Я не знаю, що це було. Ну, чи він в шокі був, чи що, я не в курсі. Я починаю далі по ньому працювати, в мене патрони закінчуються. Я такий, все. Я швидко перезарядку, затворню задержку. Та, успіваю його поймати, все. А, тобто він далі собі йшов, так як йшов? Так, да, і я його вже успіваю на углу поймати, все. Такі, ну, швидко перезарядка, все. Типу, там. Мені, коротше, кажуть, типу, ну, зараз будуть під дорогу перебігати. Не пойму, яку дорогу, що зі спини будуть, типу, бігти. Я поворачую голову наперед, так, друг за дружкою біжать пацани, так чисто хоровод ведуть, коротше, перебігають через дорогу, якраз з сусіднього двора, що був перед нами. Ляп першого, другого, по третьому в руку попадаю, не успіваю всіх остальних довести, бо вони швидко забігли якраз за кирпич, перепригували тих, типа, і забігли за кирпич. А потім, коротше, був момент, що мене все-таки вичислили, знайшли. А я просто дивлюся, і в мене отак, коротше, зверху вниз по, ну, по откосу, коротше, сипеться кирпич. А у мене, от, ну, плюс-мінус отак я, коротше, укриті, і отак. Тобто, типу, я отак, коротше, ложусь максимально, а в мене ще розсипається цей подоконник. Я отак подоконник рукою держу, ліж би прикритися. Тому що було, ну, опасно, стрьомно, просто, знаєш, так стріляють, і просто отак пулі вниз запускаються. А я не можу зрозуміти, откуда по мені стріляють. Я просто так полежав, і все. І потім, коротше, ми дождались другу групу. Поворачую голову, тіло лізе отак на горб до железки. І тільки він оце піднімає руки і голову, щоб підлізти до железки, я йому там десь настріляв, не бачив куди, ну там дистанція десь 300 метрів була. Я не бачив куди, він тільки оце піднімається, отак хоп, головою об рельси і скотився обратно, і все, і більше не вставав. І потім вже оце далі вже штурм, продовження штурму. Я зустрічаю другу групу. Вони починають уже, вони якраз оце тягнули комбата оцього пленного. Ми йому надали допомогу. Я зробив такий міні-допрос швидкий, щоб зрозуміти взагалі обстановку його, що він взагалі каже, типу, і чи правда це, і передати ще дополнительну інформацію на командний пункт. Яремич, потягнете, прикриєте, щоб ми закрили ту. Давай. Звання. Оголосайте його, документи. Документів нет. Майор. Документів немає. Каже, що звання майор. Як прийняв? Сказав, що сьогодні зайшло 120 людей. Взагалі десь було 160 з них. С'їбалось 50-60. Вони всі утром с'їбали. Всі. Тільки ми їх почали штурмувати, так? Остальні там, що перебігали, ложили їх? А тут пи***а, скільки полігло. Розкажи, як ви взяли комбата в полон, тому що це ж далеко не кожен день відбувається. Він спочатку подумав, що це типу, його там якісь типу, підрозділення, а його ранило, коротше, своєю же міною, як кажуть. Ага, свої накрили. Так, да, своя же арта накрила, типу. Він каже, не успів добіжати, типу. Ну, у них так розумію, що паніка просто була, да? Вони думали, що да, вас набагато там, більше. Так, типу, як я чув від його розказу, він казав, що типу, якісь ГРУ були, типа, розвідоси ще були якоїсь 8-ї там, ага, бригади, що вони типа, там були, він типа, просив у них води, вони йому воду не дали, типа, його не евакуїрували, нічого, вони просто швидко удрали і все. Тобто, типа, саме бойові підрозділення ушли, пару там кадировців забаранили, і кадировці всі теж, і все. Осталась тільки 72-га бригада, і комбати всі, які там були, там, командири бригадної розвідки були якісь там. І якраз це єдиний, хто так вижив. Командири рот були теж, замкомандири рот, ну, яких ми теж побаранили. А що той комбат вам говорив? Ти ж якийсь там допит мінімальний проводив? Він казав, що завів 120 чоловік, що типу, командування їх бросило, відрізали їм зв'язь. Утром вже, одразу вони зайшли, тільки ми почали штурм, все, відрізали зв'язь. І всі почали, коротше, питатися свалювати. У мене не було часу більше так сильно допрос вести, тому що я
вже встретив другу штурмову групу, і командир штурмової групи був там, що-то травмував ногу, і я його поміняв, а мені ж з КСП, коротше, кажуть, типа, да, хорошо, типа, поміняйте, типа, його на своїх, там, типа, когось з пацанов, типа, я такий, я готовий штурмануть вулицю. Ми за 30 минут щось 350 метрів заштурмували. Ну, це з тяжістю дома, там, все одно, це намного тяжелі штурмувати, чим посадки. Ти взагалі чув, коли що людина за один штурм знищувала 24 окупанта? Я такого ніколи не чув. Оце перша історія твоя. Ну, навірно, коли вагнера тільки були, типу, поняв. Ну, коли вони штурмували нас, типа, це в основному було, я знаю, що снайпер один був, типу, він за вечір 74 щось ліквідував, щось таке, типу. Ну, вони просто друг за другом, поняв. В одному секторі почти йшли друг за другом, типу. Ну, це було, я не знаю, коли, типу, це ж, поняв, коли от такі м'ясні штурми йшли, типу, це зима була, і дуже легко було, типу, його стресувати, типу. І ти бачиш просто серед сірого таку темну сигнатуру, чорну. Вона просто двигається, ти просто стріляєш і все. Третя штурмова повністю забрала село Андріївка. Найкрутіші командири цієї війни кажуть, що ти один з найсміливіших воїнів, але про тебе взагалі немає інфи до повномасштабки. Чим ти займався, яким було твоє життя? Тому що ти стукався у військо ще в 17 років. Ну, в 17 років я стукався у військо, тому що знаходився під окупацією, і потім вже як вийшли, мені ще не було 18, я хотів піти воювати. Казав, хоча б в ТРО, там, кудись. Ну, не брали. 18 лет, день рождения. І все, я вже в воєнкоматі кажу, можна піти служити? Вони кажуть, ні, ти зелений, молодий, нам такі не треба. Потім приходжу другий раз, третій. І так, раз 15, мабуть, ходив до Нового року. Все, устав, анкета, ССО Азов. Потім ще в Азов кидав. Со мною зв'язалися з Азова, але попав я в третю штурмову. 18 років, третього ШБ. Я знаю, що з тебе спочатку сміялися, що по полігону бігає один бронежилет, ти маленький, да, худенький. Да. Яке оце ставлення було, як воно потім мінялося, коли ти себе вже показав? Ну, спочатку пацани так думали, типу, що не справлюсь, може. І реально, ну, я прийшов, я був десь плюс-мінус такий, з такої ж самої статури, як зараз. Просто тільки з ногами. І тоді бронік, типу, для мене був непривичний, він був великоватий, я ще його це нормально не відрегулював. А потім вже мені предложили стати марксменом. І така була прикольна ситуація. Дацику позвонив сержант роти, каже, типу, треба марксмена. Типу, і Дацик такий мене зове, каже, 2-0, типу. Я такий, що? Каже, будеш марксменом? Я такий, встаю, ну, секунди 2-3 думаю, такий, кажу, да. Він каже, ну, хорошо, знаєш, хто діває? Такий, каже, ні, що не знаю, типу, все. І я такий виходжу, все. Ну, секунд 10, я такий відкриваю YouTube. Так, марксмен, Україна, що це? Так, такий, ага, ага. Я такий розумію, ні, походу я не вивезу. Простими словами, марксмен, це що, це ж не снайпер? Стрілець-снайпер, типу, який двигається в штурмовій групі, працює як пулеметчик на подавлення. Пулемётчик работает беспрерывным огнем на подавление, чтобы подавить противника, подавить его в огневую силу. А марксмен работает прицельно, одиночным або автоматическим огнем на поражение там, до 300-500 метров. В посадке вообще, на самом деле, по практике 200 метров максимум. Перші в тебе думки після штурма? Хтось розуміє, що це точно не моє, я другий раз не піду, а хтось навпаки відчуває цей адреналін. Що в тебе було? Я не знаю. Азарт. Азарт. Реально, я такий азарт поймав. Я кажу, давайте далі, далі. Типу, ну, вже тихо, типу, давайте далі, типу, пішли. Кажу, та ми і так уже на, ну, на 200 метрів більше, типу, взяли. Типу, ну, у нас, типу, була задача друга, типу. Я такий кажу, ну давайте, типу, ще. Вони кажуть, та все, усядься, типу. Найважчий момент для тебе – це поранення, хоча ти так про нього з позитивом, якимось гумором розказуєш. Як ну, це все трапилося? Так, 120-ка помахала мені привіт з неба і подогріла мені ноги, подогріла мою душу і все, розтопила мені серце. Ні, ну якщо от серйозно, в тебе класно, що є гумор, що ти насправді веселіший, ніж більшість людей, у яких все добре. Це був черговий вихід, на черговий штурм? Так, да, так. Да, да.
Начали просто вокруг, типа, насипати все, що бачили. Типу, от сектор все взяли і просто почали туди насипати. Та й ми сидимо, і так очередний прильот 120-ки, і все. І мені залітає в спину осколок з розміром як глаз. І в мене просто возле хребта така дира. І все. І воно, коротше, мені пробило весь кевлар повністю. Пробило мені частично пліту, кевлар під плітою, зайшло мені отак в спину, і остановилось в бочині отут, де печень. А щоб там розглядував там дирочку, то там дивився на печень, на почку. Мені інтересно було, я там фонариком світив, дивився, засняв собі. Інтересно було, які я ізнутрі. В тебе є відео з GoPro, де ти перед вибухом кажеш, що погана ідея тут залишатись. Так, да, воно якраз це буквально за 10 хвилин до прильоту прилітає рядом отак 120-ка. Я такий кажу, погана ідея тут лежати. Я трохи по-другому сказав. Ну, і просто, коротше, типу, арта настільки плотно працювала, що не давала вилізти, типу, і прийшлось, типу, тинь, і все. Прийшлось там лежати, і поки вона не прилетіла, іменно от прям возле тої ж самої воронки 120-ки, поки вона не прилетіла, і просто не розірвало взривною волною землю, типу, і мені праву ногу і ліву ахіллесову повністю перебило, і кость зламало. Права нога вже була все повністю розкрита. Я зразу перевернувся, сам собі допомогу надав, наложив турнікет на ліву ногу, дав доповідь, що 300, стан, все повністю, типу, стабілізував себе, остановив кровотечення, на праву ногу почав налажувати турнікет, ділаю два оборота, і вже просто в глазах починає темніти, і я такий розумію, що походу все. Тут мені повезло, тут мені припекло дуже багато ран, типу, капіляри, вени, всього, типу. А тут у мене було сразу, типу, масівка, у мене витікало через кров, ну, кров, типу, венозна була, витікала через ахіллесову, і в мене вся нога була мокра. І, коротше, я отут аж перевіряю турнікет, він не сильно приклеєний. Я його приклею, засовую теж, лежу, думаю, що ж робити? Арта криє, я ж пальцями турнікети перевіряв на ефективність наложеного. Та, все отлично. Ну, мені евакуація взагалі понравилась. Там починає працювати град, я пацанам даю руки, вони мене отут беруть і починають тягнути. Починає працювати град, пацани падають і кажу, пацани, забійте, по вам не відпрацюють, все буде нормально, витягуйте мене. Я ще своїми костями, сломаними ногами допомагаю їм толкати себе, витягувати. Жесть. Мене швидко затягують в емку. Ну, мені дуже сильно понравилось. Евакуація просто була бомба. На нас зразу залетіли, нас витягнули і все, і пацани зразу ушли і далі зайняли, ну, почали робити роботу. Ти сказав таку річ, що коли тебе поранило, біль був не такий сильний, як зараз, коли тобі роблять перев'язки. Да, да. Тоді що ти відчував? Ну, я тоді почував, як, ну, не боль, а як просто, знаєш, апікся дуже сильно, аб щось гаряче. От як ти береш чай, там, аж такий кип'яток, то в те так і буває. Або як опікаєшся об газ, там, ще щось, типу, в духовці щось, ну, то таке чувство. Тобто, типу, воно не боліло, воно пекло просто. Потім було больно то, що турнікет у мене на ногах. І все. А потім мене вже обкололи, мені було не больно, мені було все одно. Мені було саме головне покурити. Я виїжджаю зі скорої, я кажу, дайте мені покурити. Мене завозять вже в больницю, я такий, і все. Я покурив, кажу, давлення у мене в нормі, перевіряйте. Вони реально дивляться, ну, поняв, давлення, все в нормі. Типа, ну, просто ноги оторвані, поняв, і переливання крові діло. І чувак курить просто. Да, я покурив, типа, ну, я постійно, типа, поняв, коли покурю, мене все встановлюється, типа, мені нормально становиться. Ти жартував, чи це серйозно, що ти хочеш стати на протези і ще спробувати поштурмувати? Да, один раз хочу попробувати, якщо мене відпустять. Мені цікаво, як воно буде. Ну, це буде після того, як я встану окончательно на ноги. Хочу пробувати ходити без паличок, без костелей і всього остального. Я хочу сугубо на своїх ногах ходити, але так як я от ними дергаю, двигаю, то в мене, в принципі, я думаю, все вийде. Тим більше я можу їх повністю розгинати коліні. Тобто, ну, мені там, я думаю, не составить много труда стати на свої ноги. Я вже, коротше, этот. Уже делаю віу-віу. Я знаю, що у тебе є такі трошки чорнушні версії цього штурму. Розкажи, як ти його бачиш. Ну, якщо мені оторве протез, попрошу з дрона скинути. Ще плюс мене в дрон буде не видно. Я буду як привидення, якесь чисто кусок туловища, яке передвігається отак по воздуху. І все. Не знаю. Могу ще, этот, були ідеї, коротше, у протез вмонтувати в одну ногу воду, в другу енергетик, чисто так сняв, попив, одів. А, і ще запасні протези в портфель піхати, вмісто будилок з водою.
Так чисто буде, там, десь, де треба пройти, типу, висок, ти такий проходиш висок, а десь, де треба коротко пройти, ти проходиш коротко.